Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, долучається до нас. Вітаємо. Вітаємо. Вітаю. Пане Сергію, 25 квітня Верховна Рада провалила голосування за законопроект про наступний етап пенсійної реформи і запровадження накопичувальних пенсій. Депутатський законопроект набрав 214 голосів, зрештою був відправлений на повторне перше читання. Які причини такого рішення? Чи реально починати такі суттєві зміни взагалі в пенсійній системі під час війни? Ну, насправді, для таких, я скажу так, дипломатично, революційних рішень потрібні деякі складові, які би мали мати стабільну основу. Зокрема, це економіка. Якщо ми маємо дуже величезний спад в економіці і без макрофінансової допомоги, ми не можемо, то говорити про такі реформи, очевидно, і не варто. Хоча би стабілізувати, щоб ми не брали цю міжнародну фінансову допомогу, не говорячи вже про ріст економіки. Ну і, звісно, фондовий ринок в таких обставинах, коли у нас фондовий ринок заслабкий, так скажемо, знову ж таки, дипломатично, а йти на такі кроки дуже ризиковано, по-перше. По-друге, ну, в законопроекті було передбачено створення нового пенсійного фонду, так би мовити, який мав величезні ризики десь в подальшому перейти, знову ж таки, в приватні структури, а це знову мінус державі. Тому ризиків дуже багато, і народні депутати України, на мою думку, дуже чітко, правильно висловили свою позицію і не пропустили законопроект, ну, повернули назад, тобто суб'єкту законодавчої ініціативи. Не час зараз про це говорити, тому ризики, що наші люди опиняться в ситуації, коли не зможуть отримати взагалі нічого, дуже величезні. Зрозуміло. Пане Сергію, ми зараз увійшли в передвеликодній тиждень. Законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Хотілося б дізнатися, які зміни в перспективі розгляду цього законопроекту у другому читанні? Ну, на старті було декілька, здається, 4 чи 5 версій стартових, поданих народними депутатами України, законопроєктів, які стосуються, так би мовити, позбавлення або закриття релігійних громад, центру управління, яких перебувають в державі агресорі. Але проголосований законопроєкт один, і він вже напрацьований в комітеті, подано десь, здається, за 1000 правок. Станом на сьогодні законопроект вже пройшов комітет і чекає експертного висновку. Тобто наше ГНЕУ, головне науково-експертне управління, має чітко дати таблицю, яка дасть можливість нам з'ясувати, проаналізувати всі ті правки, які були ухвалені в комітеті. Лише потім в порядок денний, лише потім будемо йти по правках. Я передбачаю, що цей законопроект буде проходити, знову ж таки, не по правкам, як по процедурі, а буде йти, ну, до прикладу, як йшов закон про мобілізацію, блоками. А ви можете нагадати номер цього законопроекту? Я зараз боюсь помилитися, але ну, ми чітко розуміємо, про які законопроекти. Він один пройшов уже комітет, інші законопроекти навіть не розглядались. Зрозуміло. А коли його можуть винести на голосування в цілому? Тоді, коли головне науково-експертне управління надасть таблицю, ми подивимось їхні зауваження, і тоді вже в порядку денному можна розглядати цей законопроект. Зараз станом на сьогодні, поки ні дата, ні якісь орієнтовні навіть дати не можна якось передбачити, тому що немає висновку ГНЕУ. А ну, очевидно, що процес пройде по обговоренню правок в парламенті. А серед колег, яку ви бачите зараз реакцію? Чи готові вони будуть ухвалювати такий документ?
А дивлячись на обставини, які будуть прописані в правках, яких комітет ухвалив для підтримки, тобто які вважає, що можуть бути в змісті в тексті законопроекту. Ми дивимося на відповідність Конституції України однозначно. Законопроект потрібен, в Україні має бути одна церква, як би там не було. Більше того, не має бути релігійної громади, центр управління, якої перебуває в державі-агресорі. Це однозначно, під такі речі, я спрогнозую, голоси є. А що там уже в деталях, в правках, ми будемо розбиратися, як тільки нам дадуть таблицю. Зараз поки складно говорити, тому що ніхто із народних депутатів не бачить збалансованої таблиці. Загалом, із тих важливих законопроєктів, на які би ви особисто, пане Сергію, звернули увагу наших глядачів, які будуть прийматися або розглядатися депутатами в сесійній залі? Ну, дуже багато є ініціатив Батьківщини, особливо, коли це стосується продажу. Ви знаєте, що з 1 січня вже вийшов в силу закон про продаж сільськогосподарської землі. Я нагадаю, там умови 10 тисяч гектарів руки, або це фізична, або навіть юридична особа, це великий ризик. Тому Батьківщина зареєструвала свої зміни до законів цих земельних, і ми будемо наполягати, тому що це один із самих основних, гострих і національних, скажімо так, пріоритетних законопроєктів. Ну, звісно, ряд соціальних, і ми завжди говоримо про підтримку Збройних сил України, про підтримку соціальних верств населення. Отут треба дивитися і ініціативи всі підтримувати, як ми, власне, і робимо. І дуже не хотілося б, щоб з'являлися якісь контроверсійні або, ну, вибачте, я скажу, лобійські закони, на жаль, в сесійній залі. Тут ми будемо дійсно дуже пильно дивитися, щоб цього не відбувалося. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами наживо.